Тернопільводоканалі резервуари чистої води на насосних станціях промивають двічі на рік – восени та навесні. На підприємстві немає спеціальної станції очистки води, пояснюють водоканалівці. Тому окис заліза осідає на дні резервуарів. Очищають їх механічним способом. Ні реагентів, ні хімічних сполук ми не даємо. Це, власне, цей осад, ми його змиваємо, дезінфікуємо сам резервуар хлорним вапном, ще раз промиваємо чистою водою. І після цього вже є гарантія, що, по крайній мірі, півроку особливих скарг на якість води немає. Така очистка резервуарів – запорука чистої води, запевняють у водоканалі. Найоптимальніший варіант – проводити її двічі на рік. Водночас комунальники застерігають – можливе локальне погіршення води. Вона може мати неприємний запах чи бути непрозорою. Водоканалівці кажуть, що загрози для здоров'я тернополян немає. А на період промивання резервуарів рекомендують воду відстоювати чи кип'ятити. В цей час мала вірогідність, а все-таки в нас кілька років тому було таке, що були погані показники по органолептиці, тобто запах води відчувався запах мулу. Але вона була цілком придатна для вживання. Тобто прокип'ятити тут нічого не було, крім запаху. Це така вода, яка щодень подається в мережі. Всього у Тернополі 12 резервуарів чистої води. Промиватимуть їх до 4 жовтня. Мета таких заходів – забезпечити тернополян якісною питною водою.